Вітаю вас. 30 серпня на календарі. Про найважливіші новини третього дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску середи. Привласнені мільйони переплатили за мукачівські автобуси. Звільнений хабарник – спростування інформації щодо корупції в Укртрансбезпеці. Перспективи 2018 – фінансова спроможність органів місцевого самоврядування. Зберегти тепло – впровадження комплексної програми енергозаощадження. Оздоровча кампанія – де і як відпочивали хустські діти цього літа. 20 років на сцені – ювілейний концерт Марії Шварда. Так, найсильніші богатирі – відомі силачі на чемпіонаті зі стронгмену. У Мукачеві посадовці привласнили майже 4 мільйони 700 тисяч гривень. Про це повідомили правоохоронці. Оперативники управління захисту економіки у Закарпатській області Нацполіції викрили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. Службовці переплатили приватному підприємцю майже 4 мільйони 700 тисяч гривень з місцевого бюджету. Що із цього приводу кажуть у міській раді та більше про ситуацію із новими автобусами у місті Олександра Балух розповість. До кінця серпня цього року мукачівці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це б дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Жила б лучше. Ну, вроді би буде у нас тепер автобуси другі. Комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» функціонує уже не перший місяць. Жителям обіцяли нові умови пересування містом, автобуси європейського класу та оновлена форма оплати за проїзд. І щоразу втілення цього проєкту відкладали на місяць-два. Однак наприкінці квітня комунальне підприємство таки придбало 20 міських автобусів на відкритих торгах через систему «Прозоро». 80 мільйонів гривень для закупки автотранспорту для комунального підприємства цього комунального підприємства. Ровно через 10 днів, 27 чи 28-го, вносяться зміни в цю програму, де за 10 днів збільшується сума на 10 мільйонів і скорочується термін використання цих коштів. А вже на початку червня два автобуси із перших 20, які місто закупило для запуску нового громадського транспорту, презентаційно виставили біля будівлі міської ратуші. Ці транспортні засоби оснащені кондиціонерами, системою супутникового моніторингу, автоматизованої оплати за проїзд, відеоспостереження у салоні, а також автоматичною системою звучування зупинок. До того ж, вони пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такого наше місто точно ще не бачило, так звітували міські чиновники. Але і тут не обійшлося без інтриг. Відкриту кримінальну справу щодо порушення тендерних закупівель цим комунальним підприємством при здійсненні операції по закупці транспорту. З порушенням визначено суму 4,7 мільйона гривень. Тобто правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. За словами поліцейських, мова про розтрату 4 мільйонів 700 тисяч гривень коштів платників податків Мукачева. Тож слідчий відділ Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна. Проте директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» Олександр Бідзіля усі заяви спростовує. Автобуси для пасажирських перевезень придбано на відкритих торгах через систему «Прозоро» за найнижчою ціною, яку було запропоновано. Ні про які завищені ціни мова йти не може, адже закупляли автобуси з додатковим надсучасним обладнанням. При проведенні відкритих торгів на закупівлю автобусів для комунального підприємства міста жодних претензій зі сторони учасників процесу та потенційних учасників торгів не виникало. Було дотримано всі вимоги закону про публічні закупівлі. Ніхто з учасників не оскаржував рішення тендерного комітету. Є сумніви щодо підприємства, у якого закупили ці автобуси за кошти із міської казни. Ця фірма із 2008 року не виграла жодного тендеру і
максимальний дохід за всі роки існування цієї фірми ніколи у три рази менше, ніж взагалі ця операція закупка цих автобусів. То, про що це говориш? Це якась маленька підставна фірма, через яку просто, яка була як посередником, через яку здійснювалась ця оборудка. Загалом, поки з'ясовуватимуть, хто винний, а хто ні, автобуси вже чекають на свій старт під відкритим небом. До того ж, з'явилася інформація, що курсуватимуть містом вони уже із середини вересня. Тож, чи стане реальністю чергова обіцянка, чекати недовго. Це підстава, ніщо інше. Так прокоментував очільник управління Укртрансбезпеки у Закарпатті Сергій Слободінюк звинувачення у хабарництві свого колишнього співробітника. Останнього затримали правоохоронці. Зі слів прокуратури області, на одержанні хабара за сприяння отримання ліцензії на перевезення пасажирів. Однак, як виявляється, брали вже колишнього держслужбовця. За три дні до його затримання працівник уже був звільнений. Із усіма подробицями Тетяна Легеза. На одержанні хабаря 6 тисяч гривень на цей раз погорів ще один держслужбовець. Це вже колишній головний спеціаліст відділу держконтролю та нагляду за безпекою на транспорті обласного управління Укртрансбезпеки. Зі слів речника прокуратури Закарпаття, той обіцяв посприяти виготовити ліцензію на пасажирські перевезення. За вказані кошти співробітник Укртрансбезпеки обіцяв Закарпаттю посприяти з використанням свого службового становища в одержанні ними і виготовленні ліцензії на перевезення транспортом таксі, а також легковими перевезеннями пасажирів на замовлення. Спеціаліст уже колишній, бо виявляється, на момент затримання правоохоронці брали вже звільненого посадовця. 23 серпня він вважається офіційно звільненим, арештовували його 26-го. Загалом чоловік з 8 місяців пропрацював лише 5, інші 3 був на лікарняному. Попри такі короткі терміни роботи, був дуже ефективним працівником, каже Сергій Слободанюк. Заяву на звільнення підозрюваний написав 9 серпня через стан здоров'я. За станом здоров'я він подав заяву, тому що у нього інвалідність 3-ї групи по загальному захворюванню. Його діяльність, да, пов'язана з рейдовими перевірками. Це зранку до вечора, коли йде на жарі, коли йде спека, коли йде мороз. Розумієте, зранку до вечора людина має стояти на дорозі. Ну, він був вже не в змозі просто фізично виконувати. Як доказ начальник відомства, Сергій Слободенюк надає копії документів. Власний інцидент називає помстою та заказухою своєму колишньому колезі. Ким та чому – не знає. Розповідає, той йшов на зустріч зі своїм знайомим, з яким кілька років тому працював. Знайомому потрібна була лише консультація. Ну, він по його дзвінку виходить за 70 метрів від будинку в кафе. Він спокійно пішов на такий контакт. Він взяв файлик. Я ще підробиці не знаю, чи взяв він ті гроші в руки, чи не взяв. Він передивився документи, взяв документи і сказав, що ми там через адвоката, я передивлюся ці документи, ми через адвоката це, ну, зробимо тобі ліцензію. Він взяв той файлик з документами і з грошима, дійсно там були гроші, ну і тут його і затримали. Зі слів Слободенюка, чоловіка відпустили додому, в нього вже є адвокат, прокуратура ж буде клопотати про обрання йому запобіжного заходу. Якщо про вину колишнього посадовця доведуть, йому загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Затриманому на хабарі митнику КПП «Вилок» знизили заставу до 250 тисяч гривень. Раніше суд призначив закарпатському митнику заставу у розмірі 1 800 000. Днями відбувся розгляд апеляційної скарги працівника митниці, якого підозрюють у вимаганні хабара щодо призначення йому великої суми застави. Запобіжний захід тримання під вартою залишився у силі. Чому таке рішення виніс суд та чи заплатив цю суму застави митник, поки невідомо. Нагадаємо, посадовець вимагав від місцевого жителя $1000 хабара за сприяння у безперешкодному та неодноразовому переміщенні на митну територію України запчастин до транспортних засобів. Згодом у нього вдома виявили угорський паспорт, договори про наявність депозитних рахунків у митника та членів його сім'ї в іноземному та вітчизняному банках на загальну суму понад 700 тисяч євро. На Закарпатті правоохоронці викрили групу осіб, що налагодила незаконне переправлення наркотиків через кордон України в Європу. Зокрема, на території Виноградівського району у пункті пропуску «Вилок» на кордоні із Угорщиною при спробі переміщення у Європу близько кілограма наркотичного засобу затримали місцевого жителя. Також у ході спільної спецоперації у фігурантів кримінального провадження провели 7 обшуків –
У результаті виявили та вилучили 15 мільйонів угорських форентів, 10 тисяч доларів США, майже 10 тисяч євро, автомобілі, пістолет «Форд», понад 140 рослин, схожих на коноплю, гранату РГД-5, три чорні маски, пакунок із 400 грамами речовини рослини походження, схожий на коноплю, тощо. Призначено відповідні судові експертизи. Троє закарпатців обікрали церкву на Свалявщині, винесли позолочені чаші. У крадіжці правоохоронці підозрюють двох ужгородців та одного жителя Перечинщини. Чоловіків затримали у селі Росош Свалявського району. В автомобілі вони перевозили викрадені із церкви речі. Дві позолочені чаші, позолочену ложку, звіздицю та інші речі. Підозрюються у викраденні цих речей, вказаних із храму у селі Лопушанка Свалявського району. Через перевірки документів і автомобіля у багажному відсіку було виявлено церковні речі. Це дві позолочені чаші, позолочена ложечка, металевий піднос, а також такий елемент церковного начиння, як звіздиця. Викрадені речі поліція вилучила і встановлює їх вартість, а підозрювані затримані. Слідчі встановлюють всі обставини злочину, від кваліфікації якого залежить міра покарання для підозрюваних. У Хусті зникла молода жінка. Про це повідомляють користувачі соцмереж та просять про допомогу у пошуках. Поп Руслана Васильівна пішла із дому 24 серпня цього року о 7 годині ранку і не повернулася. Рідні і близькі просять всіх небайдужих, які впізнають, зателефонувати по вказаному номеру або у поліцію, де також шукають зниклу. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що восени Верховна Рада повинна прийняти 5 пакетів законопроєктів реформ. Про це прем'єр сказав у ході засідання Кабінету міністрів України 30 серпня. Це пенсійна реформа, освітня, електронні довірчі послуги, медична реформа, міжнародні стандарти фінансової звітності. За словами Гройсмана, ці законопроекти можуть бути прийняті або у першому, або у другому читанні. При цьому вони повністю готові до схвалення парламентом. Хоча до кінця року ще кілька місяців, думати про місцеві та районні бюджети вже час. Сьогодні Асоціація міст України провела із цього приводу засідання, де обговорювали фінансову спроможність органів місцевого самоврядування та перспективи на 2018 рік. Детальніше у сюжеті Яни Шершун. Асоціація міст України в рамках реалізації проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування» організувала зустріч для голів населених пунктів Закарпаття та об'єднаних громад з метою аналізу впливу змін у бюджетному законодавстві на виконання бюджетів. Про проблеми та успіхи виконання місцевих бюджетів розповіла заступник директора департаменту фінансів, начальник бюджетного управління Закарпатської ОДА. Від перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів загального фонду у 2015 році було збільшено видатки на 500 мільйонів, з яких половина було спрямовано капітальні видатки. Це досить такий непоганий показник. У 2016 році 721 мільйон, капітальні 347 мільйонів, це 47%. І вже за 7 місяців цього року 254 мільйони спрямовано від перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів. З них капітальні видатки 46,2% або 117 мільйонів. У 2014 році від перевиконання взагалі було спрямовано всього-навсього 17 мільйонів гривень. Разом з тим, при всіх прибутках та позитивних змінах є й проблемні питання. Передачі на фінансування з поточного утримання загальноосвітніх шкіл та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Я вже говорила, що у цьому році це і стало причиною такого значного незабезпечення асигнуваннями видатків на оплату праці. Якщо в минулих роках там було 70 мільйонів, у минулому році 180 мільйонів гривень, то в цьому році при затвердженні бюджету цей показник складав 409 мільйонів гривень. У присутніх також було чимало питань до представника ОДА, що стосувалося бюджетних надходжень нещодавно утворених територіальних громад. Чи не найбільше присутніх цікавило питання акцизних зборів? У нас, і ми консультувалися з деякими слідрадами,
Ну, страшно впав акцизний податок. Із реалізації пального, ввезеного на митну територію і виробленого на митну територію України. Ну, якщо в абсолютних цифрах ми збирали 700 тисяч у місяць, за минулий місяць прийшло 260-250. Тепер то же саме у нас тепер за цей місяць. Щося стало, в чому питання? 13%, 44% розкидується потім на всі місцеві бюджети. Оп'ять подали вчора на кабінет міністрів, податкова дала надходження першого півріччя, тепер усім другі місяці будуть розраховані із першого півріччя цього року. Значить, на Кабміні мали б сьогодні або завтра, чи на цій неділі, затвердити цей розрахунок, починаючи з 1.07, по новому розрахунку будуть зараховані. А тому на засіданні учасники зборів склали звернення до народних депутатів щодо бюджетного забезпечення територіальних громад у 2018 році. Основні пункти резолюції стосуються освітньої та медичної субвенцій та врегулювання проблем пільгового перевезення окремих категорій громадян, а також сприяння у питаннях ремонту доріг. Прохання по дорогам, то, що казали, щоб рівномірно розподілили у відповідності до кількості доріг, кілометражу хоча б, ну, за винятком капремонту. Капремонт, то, понятно, треба давати. Можливо, чимало з цих проблемних питань вдалося б уникнути, якби на Закарпатті вже була проведена адміністративна реформа. Плутаницю випадку, коли адміністративні порядки в одній області різні, тобто одні об'єднані в ОТГ, а інші ні, не уникнути. А тому варто прискорювати децентралізаційні процеси в області. Бачимо, що об'єднання в громаду дало поштовх, покращення всіх умов. Тячово, цьому є яскравий приклад. Хочемо того чи не хочемо, хотів би звернутися до керівництва області, і губернатора, і голови обласної ради, і депутатів обласної ради якомога швидше затвердити цей план щодо кількості об'єднань. Іншого шляха немає. Назад дороги не буде. Цей процес треба закінчувати якомога швидше. До речі, вже є інформація, коли адміністративна реформа повинна бути завершена. І, відповідно, всі населені пункти мають перебувати у складі об'єднаних громад. Віце-прем'єр недавно буквально давав інтерв'ю, якраз читав його інтерв'ю, кінцева крапка повинна бути до кінця 2019 року. Якщо ті чи інші громади самі добровільно не об'єднаються, значить будуть об'єднані чи на рівні законодавства, закону, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, по-любому будуть об'єднані. Тому що те, що відбувається сьогодні, не може бути. Цими шляхами пройшла майже вся Європа. Ще більше про засідання регіональної платформи, аналіз місцевих бюджетів та місцеве самоврядування ми розкажемо у недільному випуску «7 днів». Тож далі буде. У Берегові відбулася сесія міськради. Перед розглядом порядку денного присутні підтримали депутатські запити щодо проведення рейду серед водіїв представниками поліції протягом 1-8 вересня біля шкіл міста. Далі депутати розглянули проекти рішення, що стосувалися міського господарства, благоустрою, бюджетної сфери та архітектури. Так винесено зміни у титульні списки з поточного утримання міста, видатків на розвиток міста, ремонту місцевих доріг. Крім того, затверджено містобудівну документацію, реконструкція колишньої військової частини із розміщенням житлової та громадської забудови у Берегові. Наприкінці розглянули пакет земельних питань. Депутати облради просять уряд негайно передбачити на цей рік 25 мільйонів гривень для завершення будівництва стратегічного мосту на Закарпатті. Обласна рада та облдержадміністрація вже неодноразово зверталися до уряду, Міністерства інфраструктури України та Державного агентства автомобільних доріг України, аби будівництво мосту завершили. Його розпочали ще у 2007 році у Буштині Тячівського району. Протяжність переправи складає 169 метрів. Готовність станом на сьогоднішній день майже 90%. За попередніми розрахунками, для його завершення необхідно 25 мільйонів гривень. Енергозаощадження – один із стратегічних напрямів розвитку Тячівської об'єднаної територіальної громади. Реалізацію програми почали із освітніх закладів. Наразі кипить робота у ЗОШ номер 1 імені Василя Гренджі-Донського. До запровадження енергозбереження підійшли комплексно. Не тільки встановлюють твердопаливні котли, а й оновлюють теплотрасу, замінюють батареї, вікна та двері. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Одночасно 5 бригад працює у Тячівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів імені Василя Гринжі-Донського, аби до 1 вересня закінчити благоустрій закладу.
Це одна із найбільших шкіл Тячева. В ній навчаються 650 учнів. Тож дбають перш за все про комфортні умови навчання дітей. Наразі підрядники встановлюють склопластикові вікна та двері, замінюють старі труби та батареї на нові. Паралельно кипить робота на подвір'ї закладу. Брухівку викладають одночасно, фасад школи дозавершують відповідно і працюють отут у нас комунальники, які ведуть теплотрасу до цієї котель. Змістовно, кожен крок за кроком працюється, зроблено у школі і теплотрасу, тут під цим проходить теплотраса до кочегарки відповідно, зроблено каналізації, всі відводи каналізаційні. Одним словом, до реалізації програми енергозаощадження підійшли комплексно. В приміщеннях буде затишно і тепло, бо школа дуже має велику квадратуру відповідно, але хочу сказати, що більше половина тепла виходило у вікна. І це завдячуючи, що дійсно прислухалися і рішили замінити вікна, це дуже дасть, ну, заощадити і електроенергію, і газопостачання. Відповідно, кошти збережені, що не підуть, як кажуть, на вітер. Є кошти Державного фонду регіонального розвитку. 3 мільйони і 2,5 мільйони – це кошти нашого міського бюджету. Варто додати, енергозаощадження – один із стратегічних напрямів розвитку Тячівської ОТГ. Створена громада у 2015 році, але фактично функціонує з 2016-го. До її складу входять, власне, крім міста Тячів, села Тячівка, Руське Поле, Лази та Округла. Зроблено електричних опор, зроблено ремонти по школах. По дитячому садку заміна вікон, дверей, все на пластикові, по енергозбереженню. Все працюємо для того, щоб енергозберігаючи покласти вікна, щоб зекономити гроші під час зимового періоду. Кожен рік вже затрачується то мінімум 200 тисяч кладуться на кожну школу. Крім того, 300 тисяч замінено дах на школі в Округлі. Наразі у рамках програми енергозбереження замінені вікна та двері у садочках та школах усіх населених пунктів громади. На це нами витрачено біля 2,5 мільйона гривень. Також замінено систему повністю. Система опалення, ви знаєте, у нас 70-х років. Це у трьох дитячих садках, які відносяться до громади. І в центральній нашій школі, школі номер 1 у місті Тячеві. Завдяки реалізації комплексних енергоощадних заходів у навчальних закладах планують зекономлені кошти направити на розвиток громади. Зокрема, ремонт доріг, освітлення населених пунктів тощо. У Хусті оздоровча кампанія 2017 завершена. 50% хуських дітей шкільного віку вдалося оздоровити цьогоріч. Традиційно обдарована учнівська молодь, а це переможці обласних та республіканських олімпіад, відпочивали за межами міста за бюджетні кошти. Решту дітей оздоровлювали при школах, як на пільгових засадах, так і за батьківський рахунок. Деталі далі. Турбота про учнівську молодь, її творчий, інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток – незмінний пріоритет. До літнього оздоровлення щороку у Хусті підходять серйозно і заздалегідь. Фінансується ж оздоровча програма для школярів з міського бюджету, а також із залучених на ці цілі коштів. Практично на кінець травня ми були готові до оздоровлення. Ми провели оздоровлення, як завжди, двох видів – це пришкільне оздоровлення. При школах у 8 навчальних закладах у нас були оздоровлення. 50% дітей ми оздоровили у пришкільних таборах. Оздоровлювали дітей при школах як на пільгових засадах, так і за батьківський рахунок. Я вважаю, що це важливо, тому що ми дбаємо про здорову націю, здорове покоління. І тому, ще раз повторюся, після такого важкого року навчального дітям обов'язково потрібно і ранкові зарядки, і відпочинок, і прогулянки, щоб з новими силами приступити до нового навчального року. До прикладу, при Хуській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 діяв дитячий відпочинковий табір «Райдуга» із денним перебуванням. Традиційно тут оздоровлювали дітей пільгових категорій та усіх бажаючих школярів. Протягом 14 днів було оздоровлено 254 учні. З них особливу увагу ми приділяли в першу чергу пільговим категоріям. Це діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО, діти-інваліди, малозабезпечені, ну і, звичайно,
всі учні школи, які бажали оздоровитися і відпочити в нашому таборі. Цьогоріч пришкільний табір був цікавим різноманіттям екскурсій. Окремі групи побували у Львові і Трускавці. Не менш важливо у таборі і харчування. Харчування дітей, які перебувають у таборі, воно було більш посиленим, більш комплексним, таким раціональним харчуванням, збалансованим і урізноманітним вітамінами, фруктами, овочами, солодкими виробами, кондитерськими виробами. Щільний графік із іграми та конкурсами, збалансоване харчування і подорожі – все, що треба для правильного відпочинку та оздоровлення. Крім цього, у Хусті діяли і мовні табори. Як і минулі роки працювали у нас табори з англійською мовою, французькою мовою, мовні табори. Діти отримали задоволення від перебування там. У двох таборах, мовних таборах працювали в нас. Були представники із Франції і із Канади. У третій школі канадієць, у першій школі з французькою мовою. Крім того, щороку обдарована учнівська молодь, а це переможці обласних та республіканських олімпіад, відпочивають за межами міста за бюджетні кошти. Цей рік не став винятком. Набиралися сил на Івано-Франківщині. Таким чином, оздоровча кампанія 2017 у Хусті завершена. І завершена успішно. Цьогоріч на оздоровчу кампанію мукачівських школярів із бюджету виділили 1 056 000 гривень. Загалом оздоровлювали 800 дітей пільгових категорій. Із них у 9 таборах влітку мали змогу відпочити 700 школярів. У тому числі було організовано і мовні табори у 6 школах, в яких відпочивали 478 учнів. До роботи у таких таборах залучені англомовні волонтери, вчителі, які викладають іноземну мову, студенти та викладачі МДУ. При цьому із бюджету виділено на перебування дитини у таборі на один день 118 гривень, що на 48 гривень більше, ніж минулоріч. А вартість путівки у табори відпочинку на 14 днів становила 1652 гривні. Також у двох позаміських дитячих оздоровчих таборах відпочило 99 дітей. Це діти учасників АТО, діти-сироти та діти із багатодітних родин. У Виноградів з'їхалися найсильніші люди Закарпаття, аби позмагатися за першість. З нагоди дня святкування міста тут провели чемпіонат зі стронгмену, а також встановили кілька нових спортивних рекордів України. Участь у заході взяли не лише закарпатці, а й чемпіони України зі стронгмену та важкої атлетики, які відомі у всьому світі. На змагання приїхали також Сергій Конюшок та володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. На заході побувала і наша знімальна група, тож далі більше. Десятки найсильніших людей Закарпаття зустрілися на центральній площі Виноградова. Вони усі вирішили спробувати свої сили у новому для них виді спорту і взяти участь у чемпіонаті зі стронгмену. Тут на сьогодні присутні і бодибілдери, і поверліфтери, і армреслери, і важкоатлети. Тобто всі силовики Закарпаття, да, з різних видів спорту зібралися. Ми чекали 10-12, ну, максимально 14 атлетів. 21 атлет з'явився. Це для нас, ну, скажімо, приємно. Розпочали силачі з розминки, відтак перейшли до самих змагань. Перша вправа – супер-йок. Спортсмени на швидкість переносили коромисло із ваговими дисками. Отже, спільки володимо. Силачі переносили коромисло, що було майже втричі важчим від їхньої ваги. 20-метрівку деякі учасники змагань долали за лічені секунди. Вага коромисла становила 120 кілограмів, із ваговими дисками ж від 200 і вище. Пустай би їм поніс. Змагалися силачі також у лонг-ліфті. Зрештою, після всіх вправ судді оголосили імена переможців. У категорії до 95 кілограмів першість виборов – Чандор Чуха з Берегова. У категорії 95+ – мукачевець Іван Деркач. Головний суддя змагань Василь Вірастюк відзначив високий рівень фізичної підготовки спортсменів. Я дивлюся, що є непогані спортсмени і в 95-й категорії, і в категорії 95+. Можу сказати, що непогані хлопці є.
На заході спортсмени також встановили та зареєстрували нові рекорди України зі стронгмену та важкої атлетики. Ми фіксуємо 6 рекордів. Ці рекорди присвячені якраз Дню міста, і всі вони фіксуються у категорію «спорт без підготовка». Серед тих, хто встановив нові рекорди України у Виноградові, відомий український силач Олексій Новіков. Цього дня він тягнув дві вантажівки з людьми всередині. Я приїхав підтримати цей захід та встановити рекорди України. Це вправа «Тракпул» правильно називається. Це тяга вантажівки за собою. Присутні на заході активно вболівали за спортсменів. Кажуть, видовище їм неабияк сподобалось. Ну, це чудово, що такі є сильні мужчини, що такі є сильні хлопці, що вони хочуть цим займатися. Значить, не зможуть захистити жінок, дітей. І приємно, що в нас є такі мужчини. Хтось прийшов поглянути на кремезних чоловіків, дехто на зірок екрану, але, як зазначає організатор змагань, чемпіон світу з важкої атлетики Михайло Гал, головна мета заходу – популяризація спорту. Дуже надіюся на те, що воно буде, це не один раз буде систематично, ми будемо проводити кожен рік такі змагання, популяризувати стронгменський рух, популяризувати здоровий образ життя. Спортсмени сподіваються, що турнір зі стронгмену у Виноградові стане традиційним, а сотні присутніх візьмуть хороший приклад. На Закарпатті оголосили високий клас пожежної небезпеки. Про це повідомляють у Закарпатському обласному центрі із гідрометеорології. 31 серпня, 1 вересня на більшій частині території Закарпатської області очікується висока температура повітря і 4-й клас пожежної небезпеки. На горі Пікуй, що на межі Львівської та Закарпатської областей, місцеві встановили 120-сантиметрову статую Ісуса Христа. Статую встановили задля миру до Дня Незалежності і невдовзі ще мають освятити її. Гора Пікуй висотою 1408 метрів і розташована на межі Львівщини і Закарпаття. Деякі користувачі соцмереж уже почали висловлювати сумніви, чи зможе статуя витримати суворі зими і грози, які часто бувають у цьому районі Карпат. Марія Швардак – артистка, яка співає душею. Вчора ювілярка відсвяткувала 20 років своєї творчості. На святковий концерт завітали колеги по сцені та давні друзі. Привітання лунали від виконавців із різних куточків України. Як це було, бачили мої колеги. 20 років на сцені і безліч спогадів. Творчий ювілей відсвяткувала Марія Швардак. Вона в нас гарно співає, участвує в різних конкурсах. І не могли ми просто пропустити цю дату, щоб не сказати такі великі, щоб не показати, як виріс її талант, щоб не запросити людей, які були причетні до становлення її таланту. До заходу готувалися ще з квітня. Щоб привітати ювілярку, зібрались колеги по сцені з усієї України. Дарували іменинниці не лише подарунки, а й найдорожчі для артиста творчі виступи. Подруга Марічки по сцені, народна артистка України Леся Гурова, неодноразово чула тексти своїх віршів у виконанні співачки. І сьогодні вирішили заспівати дуетом з ювіляркою. Марічка ще дуже молода, в неї вже 20 років творчої діяльності. Дуже гарно сьогодні прозвучали всі пісні, ну і мої також, особливо мені приємно. Ми в дуеті заспівали. Марічки це дуже гарно виходить. У неї надзвичайно теплий голос, і якраз він дарує оце почуття комфорту і затишку. Не лише пісні сьогодні дарували Марії Швардак. Валентина Попелюшка декламувала вірш власного написання. Дарунок сподівалася, що ранок убереться в ту сорочку. Тільки він прийшов, не глянув у її мрійливі очка. Там, де співи, там і танці. Виступ подарував і хореографічний колектив «Валерій». Ювілярка святкуванням задоволена. Каже, рада бачити тих, хто починав з нею співочий шлях і хто супроводжує її і досі. Хвилювання дуже велике. Я стараюся зробити максимум від себе, віддати глядачам, щоб вони були задоволені. Концерт пройшов на славу. Дуже був приємний теплий зал. Мається на увазі глядачі дуже тепло сприймали, за що їм щиро вдячність. Випуск головних новин добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке.
Перше вересня на носі. Скільки коштує зібрати дитину до школи? Спортивний комплекс. Коли запрацює довгобуд у Тячеві? Новий ЦНАП. Ремонтні роботи на фінішній прямій. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на однойменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!